Громадський транспорт у Дніпрі у новорічні свята працюватиме без суттєвих змін. Проте автобусні маршрути вночі з 31 грудня на 1 січня не працюватимуть. Як пояснюють керівники комунальних підприємств транспорту, в цьому немає потреби. Масові заходи у центрі міста скасовані через карантинні обмеження. Втім, з 1 по 3 січня автобуси курсуватимуть за графіком вихідного дня. Електротранспорт 31 грудня працюватиме у звичайному режимі. Тролейбуси до 22-23 годин, трамваї до 23 та 23.30. А от 1 січня 2021 року їхній рух розпочнеться на годину пізніше. Метрополітен же працюватиме як завжди. А також у новорічну ніч містяни зможуть скористатися кількома додатковими трамвайними маршрутами. Номер 6 – площа Старомостова, м'ясокомбінат, 11-й – залізничний вокзал ДМЗ, 12-й – площа Старомостова, завод металовиробників, 14-й – залізничний вокзал, житловий масив Західний, 15-й – залізничний вокзал, вулиця Криворізька, 16-й – вулиця Сікорського, вулиця Кротова, 19-й – площа Старомостова, житловий масив Лівобережний, 3. Ці маршрути будуть викладені і їх можливо буде відслідковувати на відкритих веб-сторінках EasyWay, 2GIS, а також тестовий додаток D-Transport. І я би хотів, щоб горожани, пасажири під час користування транспортом у нічний час також дотримувалися норм, антикарантинних норм, тобто користувалися масками. Оплата проїзду буде, як звичайний день, 6 гривень.